Вітаю, друзі! Я Олена Требушна. Це канал «Є питання». 13 квітня сьогодні, четвер, 13. Добре, що не п'ятниця, 13 війни, Спартак, субота. Жартую. Наче в продовження теми, про яку ми говорили тут вчора, ось тут чи в описі під відео посилання, зазирніть туди і на наш телеграм-канал і Фейсбук підпишіться. Так от, в продовження теми про те, куди зникли 150 мільярдів гривень на доплати військовим і де тепер знайти гроші на це – сьогодні маємо дві чарівні історії, якраз про те, де ж їх можна було б взяти. Я вчора казала про те, що нам ніколи не буде вистачати на виплати військовим, на зброю, на Нептуни, якими рівно рік тому, до речі, в цей день потопили Москву. Не буде вистачати на громи, нам ніколи не буде їх ні на що вистачати, поки не перестануть пустити на митниці, в податковій і в інших солодких місцях, де мали б генеруватись мільярди в бюджет, але генерується кеш для родин, рахунків тих, кого призначають на ці хлібні місця і вище по вертикалі на самісіньку гору. І поки не почнуть конфісковувати арештовані російські активи в Україні, замість ховати їх десь там само у високих кабінетах чиновників, яким доручили цим займатись. І ось які новини прийшли сьогодні, просто в продовження і в підтвердження сказаного мною вчора. Служба безпеки України арештувала через суд сьогодні майно православного російського олігарха з українським паспортом та екс-нардепа Вадима Новинського. Причиною стало те, що Новинський, на якого перед вторгненням наклали санкції в рамках так званого релігійного пакету за фінансування ОПЦ МП, спробував врятувати з-під цих санкцій свої активи, перереєструвавши їх на інші комерційні структури. Хреста на людині немає, як казав колись один президент. Хреста на тебе немає! У списку заблокованих СБУ активів Новинського – корпоративні права на 40 українських підприємств та 30 газових свердловин, де видобувають газ в промислових обсягах. Загалом на понад 3,5 мільярди гривень. 3,5 мільярди – це нібито і небагато, як для власника капітала у 1 400 000 000 доларів, за даними світового рейтингу мільярдерів Forbes, і для третьої найбагатшої людини з України в цьому рейтингу, яка поступається там лише Ахметову і Пінчуку. Але, по-перше, 3,5 мільярдів гривень – це лише оцінка самих активів, а не того, що вони генерують. А по-друге, це майже та сама сума, яку, наприклад, запропонував понеділок зекономити Разумков, урізавши зарплати чиновникам. Служба безпеки України провела в компаніях Новинського обшуки. Крім доказів, документів і печаток, знайшли також про кремлівську релігійну літературу. Сам Новинський давно за кордоном. Ще минулого року він виїхав до Німеччини, а восени до нього в гості приїздило усе керівництво УПЦ МП на чолі з митрополитом Онуфрієм. Тиждень тому журналісти Радіо Свобода помітили Новинського у найбільшій російській православній церкві Цюриха – храм Воскресіння Христова, РПЦ, який колись освячував особисто Гундяєв. Собираєтесь повертатися в Україну, як-то підтримати владику Павла, взагалі всю церковь? В Україну при першій малейшій можливості я одразу повернуся. Митрополит Павло, якому Новинський тепер вже допомогти нічим не може, цього року на Великдень правитиме службу під домашнім арештом. В убогій хатинці, де нема ложок, кружок, одні лишень золоті риби. Київський апеляційний суд мав в понеділок розглянути скаргу Павла на домашній арешт, але переніс слухання аж на 21 квітня. Давайте вже після свят називається. Тим часом поліція сьогодні відкрила справу за те, що звільнена від Павла Києво-Печерська лавра місцями виглядає приблизно так, як виглядали після звільнення від російських окупантів окуповані ними території. Інакше як варварством і мародерством виїзд божих людей з УПЦ МП, з лаври не назвеш. Звернулися до поліції представники Мінкульту, яких довго не допускали на ту територію лаври в момент евакуації проросійських попів, коли вони виривали, судячи з усього, з тих фото, двері, вентиляцію і проводку. Сама УПЦ МП вчора теж звернулася в поліцію через богохульство акторів кварталу 95. Зверніть увагу на графіку на сайті УПЦ МП «Православний креатив», що образили священники на наступний пасаж Пікалова і Кошового. Було б добре мати відповідний прайс-лист. Скажімо, плюнути в священника УПЦ МП 20 гривень. Залишити святе писання цвяхом на позашляховику 50 гривень. Вдарити по лівій щоці і одразу автоматично по правій 100 гривень. Юристи УПЦ МП пишуть, що Пікалов і Кошовий підбурили суспільство до того, що за останні місяці непоодинокими стали випадки застосування грубої фізичної сили стосовно священнослужителів
та Віряну ПЦМП. Жарти ці Пікалов і Кошовий, правда, відпускали ще 7 грудня минулого року, тому, схоже, ця заява в поліцію швидше на ту кару небесну, яку митрополит Павло обіцяв на голову Зеленського і усього його оточення. Я буду мстити, і мстя моя страшна. Втім, спірне питання, що вульгарніше у ПЦМП чи Байрактар Ньюс. Ну і друга історія про те, де ж гроші. Теж дещо вульгарне. Ось цього персонажа, пам'ятаєте? Це Руслан Черкаський, заступник голови митниці, який 55 днів відлежувався на лікарняному, лишень би його не звільнили з посади одного з головних митників країни. В рамках традиційної щорічної кампанії по очищенню митниці і в рамках весни посадок. 24 березня, через 55 днів після оголошення про відставки на митниці, Черкаського таки звільнили. Нагадаю, як звільняли керівництво митниці. 1 лютого, за пару годин до офіційного оголошення, Давид Арахамія написав у Телеграм наступне. «Буду інформувати громадськість про анонсовані весняні посадки». Звільнення всього керівного складу митниці. Якщо хтось не готовий до змін, то держава сама прийде і допоможе їм змінитися. Руслан Черкаський все своє трудове життя прекрасно почував себе на митниці. З 93-го року і по 24 березня 2023-го – 30 бісових років. Сам з Донецька він піднявся до рівня центрального апарату митниці, ще, здається, за Ющенка. В часи донецьких взагалі попав до Багатирьової за пазуху в РНБО, а потім і уряд, і адміністрація Порошенка, і уряд, і офіс Зеленського доношували, так би мовити, цей кадр Януковича. Руслан Черкаський був, очевидно, не готовим до змін, цитуючи Арахамію, тому пішов на лікарняний, мабуть, сподіваючись, що розсосеться. Але і держава була не готова до змін. Гучно анонсованої Арахамією весняної посадки керівництва митниці поки що не спостерігається. Я ж правильно розумію, що звільнили їх усіх за що? За те, що гроші, мабуть, текли повз бюджет, а не тому, що вони дуже ефективно працювали. Але посадок нема. Всіх відпустили на всі чотири сторони. На митницю посадять, як завжди, мабуть, нового Черкаського. Чи, може, звільненого голову БЕБ посадять. Буде концептуально. Але чому сьогодні я про нього заговорила? Нацагентство з питань запобігання корупції саме сьогодні повідомило ось яку новину про Руслана Черкаського. Виявляється, рівно рік тому, 22 квітня, на другий місяць вторгнення, громадянська дружина Руслана Черкаського, Марія Трифонова, вивезла з країни 760 тисяч доларів. На той момент це було 22 мільйони гривень. На кордоні вона показала банківську довідку про те, що в березні зняла з рахунку готівкою 1 мільйон 300 тисяч доларів. Марія Трифонова є власницею косметологічної клініки, судячи з Інстаграм. Це завжди було популярною темою у дружин митників і інших чесних бюрократів. Так зручно пояснювати все. Володіє вона нею, наскільки я розумію, з відкритих даних, разом з племінником самого Руслана Черкаського. Ну, словом, громадянська дружина заступника головного митника через 2 місяці після вторгнення вивезла з країни трошки менше мільйона доларів готівкою і стала обживатись разом зі своїм бізнесом там, в ЄС. «Євроінтеграція мені по вкусу», пише вона в травні минулого року. Ця історія з мільйоном доларів кешу, який цивільна дружина одного з головних митників змогла зняти в березні минулого року. В перших числах березня минулого року в Україні можна було десь зняти мільйон доларів кеша. Сама по собі показова ця історія, але сьогодні Нацагентство з питань запобігання корупції повідомило, що цих грошей пара типу по документах не мала. Співмешканка митника зняла суттєво більшу суму, ніж було вказано в офіційних доходах обох партнерів. Справу передали в Національне антикорупційне бюро. Це кримінальна стаття «Незаконне збагачення» від 5 до 10 років із забороною обіймати державні посади. Це потенційно вже другий злочин, про ознаки якого НАЗК передало матеріали в НАБУ за останній лише місяць. Минулого місяця туди відправили дані про те, що в 2020 році батько-пенсіонер подарував Черкаському 150 тисяч доларів, а в 2018-му батько купив квартиру і паркомісце в Києві. Хоча доходів таких батьки провідного митника країни не мали. Мені здається, десь в таких історіях і ховаються відповіді на запитання, які цього тижня ставлять народні депутати, уряд, офіс президента. А де ж брати гроші і чому їх вічно не вистачає? В тому числі на виплати військовим. У мене до Давида Арахамії зустрічне питання. Коли нарешті повернуть електронне декларування? І так, а де ж все-таки анонсовані ним 1 лютого в день масштабної антикорупційної кампанії на митниці весняні посадки? Рівна половина весни пройшла? Чи будемо чекати, поки Руслана Черкаського вивезуть контрабандою, щоб він не встиг, наприклад, розказати слідчим і в судах історію свого неймовірного кар'єрного успіху на митниці за 30 років? За часів усіх 6 президентів?
Ну і ще одна історія тижня отримала сьогодні продовження. Історія з витоком секретних документів Пентагону. Видання Washington Post опублікувало сьогодні довгий текст про те, хто ж був джерелом витоку таємних документів Пентагону. Журналісти знайшли одразу двох учасників групи з ресурсу Discord, яким користуються переважно геймери, і на які розповсюджувались ці таємні документи. Ось що ці двоє розказали про персонажа, який, ймовірно, викладав в інтернет ці документи. Ще у 2020-му в розпал коронавірусного карантину два десятки молодих чоловіків, які захоплювалися зброєю, військовим спорядженням і релігією, створили на платформі Discord групу, в яку можна було потрапити лише за запрошенням. Десь через рік після створення цієї групи чоловік, який називався ОГ, 20-25 років, почав викладати в цю групу повідомлення, які були схожі на дослівний переказ засекречених розвідувальних документів, які, як пояснив членам групи цей персонаж, він приносив додому зі своєї роботи на військовій базі. Він стверджував, що знає секрети, які американський уряд приховує від пересічних американців. Співрозмовники Washington Post відмовилися називати базу, але розповіли, що це режимний об'єкт, на якому заборонені телефони та інші пристрої, на яких можна було б зберегти таємні дані. Дані, за їх словами, стосувались настільки чутливих тем, що доступ до них могли отримати лише ті, хто пройшов не один місяць ретельної перевірки спецслужбами. Цей чоловік писав друзям у групу про місце перебування і пересування політичних лідерів, тактичні дані військових сил, геополітичні аналізи, дані про спроби іноземних урядів втрутитись у вибори. Далі цей персонаж з ніком ОГ, схоже, втомився писати пояснення до документів і почав їх просто фотографувати. З кінця минулого року він викладав у групу по кілька фотодокументів на тиждень. Washington Post бачило 300 викладених фотодокументів, більшість із яких не була поширена на загал. Це були засекречені американські звіти про те, наскільки глибоко американська розвідка проникла у російську армію, про плани Єгипту поставити Росії тисячі ракет і про спроби російських найманців купити зброю в Туреччині для війни в Україні. Та інше. За словами співрозмовників Washington Post, цей парубок не був вороже налаштований проти американського уряду, не діяв в інтересах якоїсь іншої країни і не обирав сторону у російській війні проти України. Рухало ним нібито переконання в тому, що правоохоронні органи і розвідувальні служби Сполучених Штатів – це зловісна сила, яка хоче пригнічувати громадян і тримати їх у невідомості. Він хотів дати усю цю інформацію своїй, так би мовити, інтернет-родині в цій групі, щоб захистити їх. За словами обох учасників групи, з якими говорила газета, половина з приблизно 25 активних учасників цієї групи були іноземними громадянами. Серед них нібито із України, із Росії, із країн Європи, Азії та Південної Америки. Найбільше зацікавлення у документах виявляли люди зі Східного блоку і пострадянських країн, зокрема українці, пригадує один зі співрозмовників Washington Post. Поступово всередині зими документи з цієї групи почали перекочовувати в інші групи зі значно більшою аудиторією. Секретні документи стали доступними тисячам користувачів Discord. Американська влада дізнається про витік приблизно через місяць після того. Цей ОГ припинив постити фото документів десь всередині березня. Судячи з того, як описує це Washington Post, рухала усіма учасниками цієї історії, принаймні в описаній версії, думка про те, що світ повинен побачити ці секрети і громадськість заслуговує знати, як спецслужби витрачають їхні податки. Особливо обурювало їх те, що документи свідчили про те, що Сполучені Штати стежать за іноземними союзниками. Закінчується цей текст Washington Post наступним висновком. Те, що молодий чоловік вважав відкриттям, не стане несподіванкою для країн, за чиновниками яких Сполучені Штати стежать десятиліттями. Попри те, що це рідко обговорюється і Вашингтону стає незручно, коли його викривають в цьому, загально відомо, що розвідка США стежить за багатьма дружніми урядами, так само, як і іноземні союзники намагаються робити точно те саме. Тисячі військовослужбовців і державних службовців приблизно такого ж самого віку, як винуватець цього витоку з ніком ОГ, 25 років, які обіймають посади початкового і нижчого рівня, ймовірно, могли мати доступ до секретних документів, подібних до тим, якими він нібито поділився. Навряд чи він володів якимись особливими знаннями, чи мав здатність аналізувати і передбачати події. Швидше, це звичайний сучасний геймер, який вражав друзів шпигунськими пристрастями і історіями. До хлопців, з якими спілкувалась Washington Post, за їх словами, ніхто з силовиків поки що не приходив.
про тому, що Пентагон вустами міністра оборони США Ллойда Остіна заявив, що вони перевернуть кожен камінь, поки не знайдуть джерело і не зрозуміють масштаби витоку. Кілька годин тому скандал з цим витоком секретних даних з Пентагону вперше прокоментував президент Сполучених Штатів Байден. Він сказав, що уряд Сполучених Штатів вже близький до виявлення особи, яка винна у зливі. Хоч ми і опинилися в центрі цієї історії в момент, коли вона теоретично може вплинути на хід подій, поки що ситуація не виглядає небезпечною чи критичною, а може принесе і позитивні дивіденди, так би мовити. Можливо, якісь з оприлюднених оцінок навпаки підштовхнуть наших західних партнерів до більш рішучої підтримки. Наприклад, на тлі оприлюднених в тих самих файлах оцінок про критичну ситуацію з боєприпасами в ЗСУ, сьогодні Рада ЄС ухвалила нарешті рішення про виділення 1 мільярда євро для підтримки негайної поставки артилерійських боєприпасів Збройним силам України. Це рішення дозволить Євросоюзу відшкодовувати державам-членам боєприпаси, надані Україні з існуючих запасів або завдяки зміні пріоритетів існуючих оборонних замовлень з 9 лютого по 31 травня. Німеччина сьогодні дозволила Польщі передати нам винищувачі Міг-29. Йдеться про 5 літаків радянського ще виробництва, які колись Берлін передав Варшаві. Ну і головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний сьогодні зустрічався з начальником об'єднаного штабу Збройних сил Франції Тірі Бюркаром, який вперше приїхав до України. Як написав Залужний, в Телеграм говорили про потреби ЗСУ в боєприпасах, засобах протиповітряної оборони, а також винищувачах F-16. Ну і останнє, що хочу сказати на сьогодні, чим хочу закінчити. Рівно рік тому, в цей день, 13 квітня, був відправлений курсом руського воєнного корабля крейсер «Москва». Приблизно в ті дні, коли дружина одного з головних митників збиралась валити з країни з мільйоном баксів, готівки, Збройні сили України ввалили 2 ракетами «Нептун» і відправили на дно Чорного моря годувати крабів гордість Чорноморського флоту Росії. Вже тоді росіяни мали б зрозуміти, що треба сушити весла. Але русські не здаються, поки не вип'ють повну чашу приниження. На рік по тому вони скасовують паради перемоги на територіях, які приєднали, бо тривожно. На сьогоднішній, от сьогодні, це не зовсім цілесообразно. В Курську, в Белгороді і в окупованому Криму теж скасували паради і походи безсмертного полка. Безсмертний полк, як показав рік Браска Мангуста, виявився таки дуже смертним. Цього тижня безсмертний полк перевалив за 180 тисяч хороших росіян. Земля їм бетоном, одна Москва потонула, друга має згоріти, дайте нам лише дальнобійну зброю. Таким був четвер, 13 квітня, 414-й день війни на двох фронтах. Крапка на цьому. Дякую, що дивитесь, не забудьте підписатись, бережіть себе, підтримуйте ЗСУ і до завтра.